США, Німеччина та Франція проведуть консультації щодо нормандського формату. Про це заявив представник Держдепу з питань України Курт Волкер. За його словами, американські дипломати обговорюють це питання з європейськими партнерами. Черговий раунд консультацій відбудеться вже наступного тижня. Нормандський формат передбачає участь України, Росії, Франції та Німеччини. Президент Володимир Зеленський запропонував долучити також США та Велику Британію.